Для шкіл Миколаївщини придбали 25 нових автобусів. У парку Перемоги обробили амброзію новим препаратом. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. «25 нових шкільних автобусів придбали для потреб об'єднаних територіальних громад Миколаївщини. Ключі від них були вручені сьогодні представникам районних державних адміністрацій. Через систему «Прозоро», на умовах співфінансування за рахунок державного бюджету, обласного бюджету та органів місцевого самоврядування. З обласного бюджету в цьому році виділено 25 мільйонів гривень для того, щоб вирішити проблему. Ще не повністю ми, на жаль, вирішуємо проблему, але ця програма продовжує діяти. На сьогодні була потреба 55 транспортних одиниць для довезення дітей до місця навчання і додому. Учасник бойових дій на сході України Євген Літвіненко поділився з кореспондентами Суспільного спогадами про побратимів, події серпня 2014 року, про «Зелений коридор» та вихід з Іловайська. Службу у Національній гвардії України Євген Літвіненко почав у 2012 році. Говорить, тоді навіть не думали, що в Україні може початись війна. Влітку 2014 року бійці підрозділу, в якому служив Євген, займали позиції в Амвросіївському районі. 24 серпня мали вийти так званим «зеленим коридором». 24 серпня покійний комбат, царство небесне, він мене якби і уберіг, бо я їхав, должен був їхати в його машині. Він був старший цієї машини бортової. Він говорить: «Єдь, шуруй в следующу машину, мені давай Андрюху пулеметчика». І потім, коли ми попали в засідку, то останні три машини підбивають. І там, де їхав сам комбат, того комбата потім опізнали по ДНК водителя цього зіла, тьоску мого, до сих пор він вважається безвісти, пропавший. Ну і дуже багато хлопців було теж там і ранених в цій машині. Чоловік говорить, згадувати той день важко. В Києві був парад, а в нас там був свій день не дуже добрий. У мене ще якраз і в брата був цей день народження. Він ровесник нашої рідненької України. Після того, як колону розстріляли, бійці попали в засідку. Два дні без припасів перебували у посадці. Потім їх взяли в полон. А наше начальство виходило на підконтрольну територію України і казало, що так і так, ми в кільці. Треба прориватися боєм. Говорить, боєм у нас нема чим прориватися, бо ми, це так буде братська могила. Чоловік каже, в полоні їм пропонували перейти на іншу сторону. Втім, присязі не зрадили. Євгена разом із побратимами обміняли на терористів 2 вересня 2014 року. Потім довгий курс реабілітації, у січні 2015 року чергова ротація. Події того серпня, говорить Євген, передати словами важко. В цих всіх зелених коридорах всі хлопці попадали в засідки. Це тупо був тір. Тільки ми в якості мішені. Запам'яталося на все життя і болючі такі моменти, коли і за своїх побратимів, яких вже немає, їх вже не вернуть. Ну, це тяжко передати. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. У парку Перемоги співробітники департаменту житлово-комунального господарства провели обробку амброзії новим препаратом. Миколаївець Богдан Кленко говорить, алергічна реакція на амброзію у нього проявляється у різних місцях, але боротьби із нею в місті не помічає. Взагалом у період з кінця серпня на початок вересня, коли починає вже трішки холодати, взагалі дуже сильно закладує ніс. Я працюю в сфері послуг, і це, як для мене, досить велика проблема, коли ти маєш досить поганий зовнішній вигляд. На превеликий жаль, як ви можете побачити, позаду мене є амброзія, в місті є амброзія, і з нею ніхто не бореться. І я взагалі не бачу, щоб цю проблему якось вирішували. Тому я вважаю, що це досить погано, і я як для алергіка, для мене це також досить погано. Новий препарат у Миколаєві використовують вперше. Починають з парку Перемоги.
Два місяці тому препарат перевірили на невеликій ділянці, виявився ефективним, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Ми закупили 2 тонни цього препарату «Амбростоп», приїхала підрядна організація, яка буде використовувати його при обробці ділянок з уражених амброзією. Препарату має вистачити близько на 4 гектари. Якщо ми дійсно побачимо і населення відчує ефект від цієї обробки, то вже ж ми будемо на наступний рік планувати в бюджеті більш значні витрати на обробку уражених територій, для того, щоб наші містяни не страждали від цього алергенного ефекту. Одна тона препарату коштує близько 20 тисяч гривень, говорить Сергій Коренєв, директор департаменту житлово-комунального господарства. Після парку Перемоги у нас ще декілька об'єктів. Це і вулиця Погранична, і парк Ліски, і парк Миколаївський. Є дислокація, повністю розроблена. Будемо по ній відпрацьовувати. В деяких місцях амброзія вже скошена, тому, можливо, будемо додавати якісь менш уражені ділянки. Відповідальність за боротьбу із амброзією поділяється і на адміністрації районів та жителів приватного сектору. Адміністрації районів, які мають територію фактично навіть більшу у своїх повноваженнях, ніж департамент ЖКГ, вони здійснюють на сьогодні тільки механічний спосіб викошування, виривання з коренем. Ми на сьогодні здійснюємо і механічний, і ось перший досвід Миколаєву з хімічною обробкою. Також самі містяни приватного сектору мають піклуватися про свої придомові території та позбавляти ураження місця від цих заростей. Управляючі компанії, які займаються житловим фондом міста, мають також викошувати амброзію і таким чином зменшувати цей ефект алергенний. Препарат на амброзію розпилюють. Перше застосовується хімічний метод боротьби з амброзією, що включає в себе обробку амброзії препаратом «Амбростоп», при потраплянні якого на рослину, рослина перестає рости і та з часом взагалі гине. Насіння амброзії розлітається на відстані до 5 кілометрів. Це ускладнює боротьбу із даним бур'яном. Повністю позбавитись цієї рослини майже неможливо, говорить еколог Вікторія Корчагіна. Насіння амброзії розлітається на дуже далекій відстані. Тобто, якщо в місті ми поборемо всю амброзію там хімічним методом, виполюванням, викошуванням, всіма методами можливими, то може бути занесена з прилеглої території, з необроблених полів. Тому це, дуже складне питання. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. 230 людей з інвалідністю працевлаштовані з початку 2019 року на Миколаївщині. Які професії їм пропонують та чи виникають труднощі під час працевлаштування – далі у сюжеті. Як прийшло стажування? Стажування прийшло успішно, я працевлаштовуюся. Вже прийнято рішення про працевлаштування? Так, прийнято рішення про працевлаштування. Стажування тривало місяць. Навчилася багато-багато всього нового. 39-річна Олена Токар має 2-у групу інвалідності. 8 місяців перебуває на обліку в Миколаївському центрі зайнятості. За сімейними обставинами покинула роботу у банку. Місяць тому в неї завершилося стажування на новому робочому місці в поліграфії. Жінку мають працевлаштувати. Тут мене влаштовує графік і колектив, і, до речі, транспортна розв'язка, тому що за станом свого здоров'я мені треба, щоб мені було зручно і щоб хоча б не було пересадок. Тому що самі розумієте, що у нас жоден транспорт не пристосований для того, щоб якось можна було вільно пересуватись. Тому це теж для мене грає велику роль. Олені Токар пропонували й інші варіанти роботи, проте вона відмовилася. Мені пропонували ще вакансію теж, але ж я ж кажу, у мене, якби не мій стан здоров'я, можливо б я, також була вакансія касиром, але я вже знаючи, що це таке, так як я 11,5 років працювала, я знаю, що це не так встав і пішов. Тобто, те, що написано графіком, воно не співпадає з тим, що є в реаліях.
Про проблеми працевлаштування людей з інвалідністю розповіла кар'єрна радниця Ірина Ковальчук. Інколи заважає інвалідам працевлаштуватись те, що вакансії інвалідні можуть містити більш тяжку роботу, наприклад, як там підсобний робітник, але відповідно до програми реабілітації людина не може виконувати. Там буде з позначкою дрібна підсобна робота або легка праця без переохолодження. А підсобні роботи, як звісно, у нас проходять на подвір'ї. І в зимовий час буде непідходящою для людини роботою. 41-річна Лоліта Менько має третю групу інвалідності. Третій місяць працює інженеркою в Миколаївському науково-виробничому центрі стандартизації метрології та сертифікації. Крім неї, тут працюють ще четверо людей з інвалідністю. На обліку в центрі зайнятості перебувала 4 місяці. Намагалася мені знайти по спеціальності роботу. То вищою освітою людина по спеціальності, ще й так, як я і маю інвалідність, було складно. Це через те, що я, наприклад, не могла в віддалені райони, там, в сільські райони їздити важко. Ще маленька дитина до 6 років. Тобто мені там допомогли. Протягом 4 місяців я в них була на обліку і пропонували мені педагогічні якісь вакансії, але то вони були або в Жовтневому, або десь в селі. І мені, якби я їздила, говорила хоч на півдня, але на півдня не брали, і тому я відмовлялася. За даними обласного центру зайнятості, станом на 1 серпня 2019 року кількість безробітних осіб з інвалідністю становила 471 особу. Кількість вакансій, на які вони могли бути працевлаштовані – 197. Це на 2% більше, ніж у серпні 2018 року. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин о 17:00 вам розповість мій колега Олександр Гордієнко. Я ж з вами прощаюся. На все добре.